Комета 12P Понса Брукса наближається до Землі. Це періодична комета, яка робить один оберт приблизно за 71 рік. Вона також найяскравіша з найвідоміших періодичних комет. Зараз нічне небо перетинає дуже гарна комета. Це комета 12P Понса Брукса. І хоча її не видно неозброєним оком, її можна побачити в бінокль чи невеликий телескоп. Зображення небесного тіла отримали завдяки роботизованій установці проєкту «Віртуальний телескоп під темним небом італійського півострова». Комета особливо цікава, бо вона регулярно демонструє величезне збільшення яскравості, так звані спалахи. 2 червня 2024 року комета максимально наблизиться до Землі, але неозброєним оком її не побачити. А на мінімальну відстань до Сонця комета підійде 21 квітня. Ця комета періодична. Це означає, що вона рухається орбітою навколо Сонця, просто періодично прилітаючи у внутрішню частину Сонячної системи, щоб відвідати тутешнього короля Сонце. А найяскравішою кометою для землян стала комета Гейла-Боппа, яку в 1996-97 роках можна було побачити неозброєним оком. Наступну її появу в Сонячній системі очікують приблизно 4390 року.